Зараз поговоримо з вами про підсумки тижня, що минув. Ну, звісно, найбільш цікавою та резонансною подією стала публікація розслідування британських журналістів Bellingcat, яке було присвячено так званому Вагнергейту, і яке все ж таки дозволило розставити певні крапки над «і», а також допомогла певним політичним силам актуалізувати саме питання Вагнергейту. Ну, я нагадаю, що минулого року у липні місяці в Білорусі були арештовані вагнерівці. Після того в російських виданнях, такі як «Комсомольська правда», з'явилася інформація про те, що це була українська спецоперація. Потім, знову ж таки, ця інформація от трошки оновлена була, там з'явилася на Цензорнет і вже розійшлося по українській ЗМІ, перетворився в медіа-скандал. Українську владу звинувачували в тому, що вони елементарно злили всю інформацію про спецоперацію російським та білоруським спецслужбам. Розслідування Bellingcat дозволило розставити певні крапки над «і». І які ж це крапки? Перше, що дійсно спецоперація була, що вона була санкціонована безпосередньо вже нинішнім політичним керівництвом, але збір даних по вагнерівцям починався ще у 2018 році, ну, що, звісно, об'єктивно, адже головне управління розвідки завжди проводить розслідування щодо тих злочинців, які діють проти України. Також Bellingcat оприлюднив інформацію, що Зеленський через певну зайнятість не зміг заслухати керівника головного управління розвідки Олександра Бурбу і довірив це Єрмаку. Єрмак, у свою чергу, відтермінував початок операції на тиждень, що закінчилось тим, що російське КДБ затримало вагнерівців і передало їх російському ФСБ. Виходячи з розслідування того, що написала Bellingcat, можна зробити висновок про повний бардак в органах української влади, адже президент елементарно не розуміє питання державної служби, він не розуміє статтю 106, що він не може делегувати свої повноваження іншим особам. Ми маємо злочинний наказ або перевищення службових обов'язків з боку керівника Офісу президента і виконання злочинного наказу Олександром Бурбаком, керівником ГУ. Це відповідно до того, що відповідно до позиції Bellingcat. Зразу після того Яніна Соколова опублікувала секретні документи, якраз які стосувалися цієї спецоперації, які дійсно доводили те, що так, все, що наведено в розслідуванні Bellingcat, є правдою. Залишається питання, звідки в журналістки взялися взагалі секретні матеріали, але виходячи з того, що в Україні вже майже не залишилося держави, навіть силових органів, спеціальні служби, це все ж таки питання спецслужб, я не буду на ньому концентруватися. Але я хотів би зазначити, що після цієї події, після не зовсім адекватної позиції пана Подоляка, пан Шустер запросив до себе все керівництво влади або представників влади до себе на Шустер Лайв для того, щоб розібратися в цій ситуації. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми зараз поглядаємо ситуативний союз між Порошенком та Ахметом, який направлений проти Зеленського. Причини, я певен, у кожного з цих двох прекрасних олігархів є свої, але вони об'єдналися. Вони об'єдналися якраз для того, щоб отримати певні політичні чи, можливо, економічні бонуси від цього протистояння. Ахметов надав свою платформу, яку він медійну платформу, яку він створив, і на якій, в принципі, всю владу мали розіп'яти вчора ввечері. Офіс президента зрозумів, куди це все йде, і розуміючи, що вони не зможуть виграти на цьому полі, тим більше правила гри встановлюють не вони, вирішили просто не прийти. І вчора, знову ж таки, нам показали пана Бурбу. Я нагадаю, що в його біографії є і співпраця з Януковичем, і участь у розстрілі Майдану. Тобто такий справжній служака, який завжди виконував наказ. Янукович, Янукович, Порошенко, Порошенко, Зеленський, так Зеленський. Зараз просто і причина його звільнення, мені здається, полягає в тому, що він перестав виконувати наказ Зеленського, але продовжив виконувати чиїсь інші накази. Але знову ж таки, це лише мої здогадки. Так от, пан Бурба трошки підкоректував розслідування Bellingcat і зазначив, що ні, саме Зеленський дав наказ на відтермінування, що врешті-решт призвело до провалу спецоперації.
Якщо взагалі подивитися з точки зору того, що відбувається, ми бачимо, що це йде планована медійна атака на офіс президента. Причому вона спеціально приурочена до Революції Гідності. Вона реально зроблена для того, щоб мобілізувати протестний електорат якраз під річницю всіх трагічних подій, які ми будемо зараз відмічати, починаючи з Дня Гідності, який вже буде в цю неділю, і закінчуючи лютим. Тобто ми входимо в таку зону політичної турбулентності, і якраз розслідування по вагнерівцям буде таким постійним каталізатором такої суцільної зради, яку буде розгортати там проопозиційні ЗМІ. Офіс президента міг би вийти з цієї ситуації, спокійно зазначивши, що так, ми відтермінували, потім ми пішли на певний компроміс, коли не стали витягати цих вагнерівців, тому що було запущено велике перемир'я, і ми мали його втриматись, ми мали зберегти життя українських солдат, адже через велике перемир'я зменшилась інтенсивність обстрілів, зменшилась інтенсивність бойових дій, і ми врятували життя українців. Так, можна було вийти з цією тезою. Але, на жаль, в офісі президента поки що немає людей такої масштабної думки, і тому вони концентруються навколо таких доволі таких незначних сутичок з Яніною Соколовою, а також навколо того, що в розслідуванні Bellingcat зазначено, що не всі дані верифіковані. Хоча вони прекрасно знають, що українець взагалі не збирається читати коми, йому не потрібна остаточна верифікація. Зараз цим розслідуванням відбувається те, що відбувається на одеському привозі, як в тому анекдоті. Фіма, весь привоз каже, що ваша донька хвойда, так у мене ж два сини. Ну і тепер ідіть і доводьте. Все, є вже медійні посили, які доволі потужно затверджуються в думках українців, те, що була певна подія, був злив інформації чи не злив інформації, але щось призвело до зриву спецоперації. Тепер українська влада має пояснити, чому вона так вчинила. Тому що вже ніхто не повірить, що відтермінування спецоперації на тиждень, що привело до її зриву, були просто так. Тобто, ну, звісно, ми можемо там зрозуміти, що, можливо, це була якась певна там управлінська дурість, але українці вже в це не повірять. Тобто треба виходити з цієї ситуації, що є. Другою такою цікавою подією, яка відбулася минулого тижня, це, звичайно, Вовкіна тища. Володимир Олександрович Зеленський оголосив, що кожному вакцинованому буде заплачено 1000 гривень, яку він зможе витратити там в кінозалі, в театрі, в спортзалі, а також в пересуванні по країні. Ну, що хочеться сказати? Більшість українців вже встигли прокоментувати цю подію, що це у Юлі свого часу була 1000, а у Вові то фігня. Чому? Тому що Юлія елементарно роздала пенсіонерам 1000 гривень, і який би це не був жахливий популізм, він зіграв. Він, Юлія Тимошенко, як політик, отримала певну лояльність. Тому що українське суспільство сприйняло це доволі позитивно, у більшості своїй. Що ж до Вовкіної тиші, то, по-перше, вона не буде роздана людям. По-друге, вона буде, їм не всюди можна витратити. По-третє, процедура її витрачання буде настільки складною, що більшість українців просто не стануть заморочуватися. І це викличе в українців таку певну відразу від того, що відбувається. Тому що коли там певна бабуся не може витратити ці гроші, тому що в неї елементарно немає смартфону, ну це виглядає гротеском. Тобто сама ідея стимулювання вакцинування через роздачу грошей, вона крута. За великим рахунком так робить кожна країна світу. З іншої точки зору, в нас знову це було виконано так жахливо, що може мати зворотній доволі негативний ефект. Ну і третя подія, це, звісно, вона більш така глобальна, це криза з біженцями, яку зараз мають наші західні сусіди. Дуже довго Україна пояснювала всьому світу, що Росія – це загроза. Це загроза, яка свого часу торкнеться вас всіх. Але європейці казали, що вони стурбовані, казали, що треба сідати за стіл переговорів. І навіть та навала біженців, яка відбулася в 15-16 році, яка була спровокована Російською Федерацією, вона жодним чином не витверзила європейців. Єдине, до чого воно призвело, це те, що європейці стали більше цінувати власний суверенітет, аніж якісь ефемерні людські європейські цінності. Минулого року Росія вже починала певні гібридні атаки проти країн Прибалтики,
якраз за допомогою біженців, коли елементарно людей кидають вперед, жінки, діти. І російські ЗМІ показують, що ну дивіться, як цивілізована Європа не хоче допомагати людям. Зараз відбулася певна потужна спецоперація саме через курдів, тому що з одного боку вони дійсно зараз потерпають як в Сирії, так і в Іраку. З іншого боку, у російського ФСБ ще з радянських часів залишилися доволі потужні зв'язки з Курдською народною партією, через які, в принципі, вони і змогли організувати цей великий транзит через Білорусь. До речі, транзитний канал йде через Туреччину, Стамбул всіляко допомагає зараз атакувати Європу і не збирається закривати свій аеропорти, свій авіаційний простір для того, щоб літаки з курдами не летіли в Білорусь. Ми бачили вже, що там два тижні назад, минулого тижня, цього тижня вже є факти прориву кордону. Ви тільки вдумайтесь, є порушення суверенітету країни НАТО, тобто найбільш потужного військового альянсу світу. І ніхто нічого не може зробити. Адже НАТО не зрозуміло, що Російська Федерація більше не буде атакувати бурятськими танкістами. Путін розуміє, що бурятські танкісти, вони дуже цікаві у війні з Україною, коли Україна за великим рахунком є беззахисною. Але інша справа, коли ти воюєш з країною НАТО, коли елементарно це може дуже погано закінчитися, і абрамси можуть пройтися по Москві. Тому, як казав Путін у 2014 році, спочатку йдуть жінки і діти, а вони за ними. Яка відповідь тут може бути Європи? Ну, поки що ніякої, навіть немає якогось політичного порозуміння між Варшавою та Брюсселем. І я думаю, що вони не знайдуть, тому що Брюссель вимагає, щоб питання було вирішено за рахунок Польщі. Польща відмовляється, люди гинуть, створюється жахлива картинка, яку собі на знамена вішують всі ліваки Європи та світу. Що робити Україні? Ну, Україні, звісно, залишається лише одне – озброюватись, посилювати кордон. Єдине добре, українці, я прошу вас утриматися від просто жахливих історій про те, що нам потрібна стіна Яценюка, адже стіна Яценюка – це величезний проєкт по відмиванню коштів. І скільки б Арсеній Петрович зараз не вкладав грошей у певних лідерів громадських думок, які пояснюють нам, що от нам дійсно нам потрібна ця стіна на кордоні з Білорусь, це лише для того, щоб хоч якось обілити образ, це для того, щоб якось пояснити, куди ділися гроші. І чи треба було їх взагалі витрачати в той спосіб, який він був витрачений. Адже вали і там колючий дріт, він цікавий, коли ти дійсно борешся з біженцями. Але не з Російською Федерацією, яка елементарно знесе всі ці укриття і перекине пантони за 20 хвилин. Ну, це елементарні речі. Ви знаєте, колись спартанці казали, що найкращі стіни Спарти – це її воїни. Так і найкращий захист українців – це дійсно це наші воїни, це наше суспільство, яке готове боротися за свою землю. І держава в цьому випадку може зробити лише одне – звернутися до патріотичних організацій і з їх допомогою почати організовувати оборону північного кордону. Адже так, як ми всі казали, рано чи пізно війни з Російською Федерацією збільшаться якраз на відстань білоруської границі. Ми це казали з 2014 року, зараз це відбулося. Тож, державі пора побачити в патріотичних організаціях не організації, які лише подразнюють українське суспільство, а організації, які можуть допомогти. Як би там не було, добрі українці, бережіть себе і пам'ятайте, ми їх всіх переживемо.